Ну от я вийшов на цей якраз край до Бушанки, коли от сюди вже перевалюєш на південну сторону. Якраз в цьому місці починається цей дуже-дуже крутий склон так вниз. То, що мені Вася пропонував, каже, давай-ка туди підемо. Я бачу, що дуже-дуже безрозсудно було би так піти. Краще десь так боком йти. Звідти я прийшов, там північна сторона. З тої сторони, якщо заходити, я звідти прийшов з Федицила. Мені відкриваються отакі от види, в тому числі на Гаверло і на Петерс. І моя зараз задача спуститися в то ущелля з південної сторони. Тож задача буде нелегка, і знайти той шльом. Я як назло загубив, забув вдома GPS. Краще вдома забути, ніж загубити, правда? Охрани, бабай! От. Без GPS, звісно, трошки тяжче, бо хотілося б точніше знати, де ти є. Ну і мій шльом, він же ж позначений флажком. Як я його знайду без флажка? Так, по пам'яті хіба. Зараз буду дивитися, як би то спуститись. На Довбушенець поки що не йду. Мені він не потрібен на сьогодні, по крайній мірі. Чисто так, додатково, якщо би я хотів.